Неприятно. Цей пес потрапив у притулок у важкому стані. Тварина захворіла на чуму та майже не мала шансів вижити, знаходячись на вулиці. Побороти недугу собаці допомогли Юрій та Єрміла Кость з Центру контролю за тваринами. Вже тривалий час подружжя дає притулок тим тваринам, які потрапляють в халепу. Часто нас визивають МЧСники, бо тварини попадають у біду, там попадають в люки каналізаційні, або був випадок, що за мережевий шкаф у під'їзді попадали кішечки маленькі три. Вони не могли з цим справитися, ми діставали. Дуже багато цуценят викидують, там смітники буквально вчора на цвинтарі знайшли. Нас викликають, ми приходимо, забираємо. На жаль, каже чоловік, таких випадків чимало, а тому і роботи в них вистачає. Три години вночі зателефонували поліцейські патрульні, що їх викликали, що пес бісився, і всі з будинку повитікали, і пес з будинку, що робити. Ми прийшли, ну, то було якби отруєння. Хтось отруїв собаку, і собака просто так от, ну, в конвульсіях вона, ну, загинула. Ну, люди думали, що то сказ. Ну, тобто, навіть ми дивимося на годину, три години вночі треба їхати, три, ранком. Свій центр контролю за тваринами подружжя називає пунктом тимчасової перетримки тварин, адже їх мета, забравши тварину з вулиці, допомогти, соціалізувати та знайти для неї домівку та люблячу родину. Ну, практично вони у нас вихованці всі хороші, ми опікуємося ними, ми їх любимо, ми їх перевиховуємо, якщо собачка агресивна. Тобто кожен день собака вигулюється, їй виділяється увага, в її вольєрі прибирають, миють посуд, годується. Агресивних ми вигулюємо оддільно, тобто ми знаємо, в якої тваринки який характер, що якщо вона несе небезпеку, то ми її вигулюємо, вона знає повернутися в вольєр, в своє місце, і потім випускаємо всіх, які вже потоваришувалися. Серед тих, хто зазвичай вільно пересувається по території притулку, це Джекі. Джекі у нас попав до нас в дуже жахливому, ну, в жахливому стані. Тобто був недоглянутий, і ми його почали лікувати, кормити. Ну і наразі ви бачите, який він у нас тут господарює. Тобто він навіть вольєр не закривається, він на вільному вигулі, бо він не приносить небезпеки. Цей схожий на лева пес через те, що вже не молодий і з досить норовливим характером, скоріше за все, залишиться жити у притулку. На відміну від активної нори. Через життєві обставини господарі змушені були віддати собаку. Та, як кажуть у притулку, після декількох щеплень ця хаски обов'язково знайде нову домівку. Працівники центру переконані, кожна з цих тварин заслуговує на дбайливе ставлення та люблячого господаря.